Редакторська, режисерська, випускова, студія звукозапису, павільйон. Про життя за кадром працівників телебачення днями дізнались мукачівські школярі гімназії «Індиго». Журналісти М-студіо провели дітям пізнавальну екскурсію, показали основні робочі локації, розповіли про функціональні обов'язки членів колективу і дали змогу побувати малечі у власній професійній шкірі. Людина, що є сканерою, власне, і водій. Отакою є наша знімальна група. Приходите до якоїсь людини. Що вам треба дізнатися? Як ви гадаєте? Як її звати? Як її звати? Правильно. Доброго ранку. Доброго. Як вас звати? Пані Катерина мене звати. Чим ви тепер займаєтеся? Зараз нічим, написала сюжет. З якою метою? З метою, щоб цей сюжет потім вийшов на телеекран. Яким буде цей телесюжет? Телесюжет буде про автомобільну дорогу. Дякую, до побачення. До побачення. Діти дізнавалися, як робиться телевізійний продукт галопом по Європі, але від і до. Журналіст – це людина, яка збирає інформацію, обробляє, редагує, оформляє і її розповсюджує. Зрозуміла глядачам, об'єктивно, чи має бути інформація оперативною? Примусово. Тепер актуальна тема – коронавірус. Попри робочі процеси, технічні налаштування у павільйоні М-студіо, діти час дарма не гаяли. Ще трішки попрактикувались у інтерв'юванні. Доброго ранку. Можете сказати ваше ім'я? Мирослав. Чим зазвичай займаєтеся кожен день? Ходжу в школу. Ходите в школу, дуже чудово. А в який клас ви ходите? В п'ятий. Прекрасно. Із професій, з якими ти сьогодні познайомив? Це журналіст, режисер, випусковий редактор, шеф-редактор. Що тобі найближче? Оператор. Ну і, звичайно ж, спробували себе у ролі ведучих новин. Без цього ніяк. Середа на календарі. В студії для вас працює Катерина. Загалом діти були задоволені телевізійною екскурсією і отримали безліч яскравих вражень, які, ймовірно, в школі їм доведеться викласти на папері у форматі твору есе. Але це вже зовсім інша історія. В свій час М-студіо завжди раде юним гостям.